Сьогодні Суспільне Вінниця спілкується із військовослужбовцем Іваном Мельником, вінничанином, який брав участь в обороні Києва, а зараз захищає кордони нашої країни на північно-східному напрямку у так званій сірій буферній зоні. За кожен клаптик землі зараз там точаться серйозні бої, а відстань до ворога мінімальна. Про все в деталях розпитаємо у нього. Розкажіть, будь ласка, чим ви займалися до початку повномасштабного вторгнення? Яка ваша була професія у мирному житті? Взагалі є учасником громадської організації «Дорожній контроль Вінниця». Допомагали простим людям вирішити питання. Як розпочався ваш військовий шлях і як відбувалося все далі? 8 березня мене мобілізували і в той же ж день ми прибули в військову частину. Ми там побули на комплектуванні там пару днів і вирушили на оборону Києва. Це був північний напрямок. Місце перебування наше було за Ірпенем, за Бучею. Це, якщо не помиляюсь, це ліси були. Ми разом з 72-ю бригадою старалися не пропустити ворога ближче до Києва. Яка тоді була інтенсивність протистояння? Масово працювала артилерія з їхньої сторони, працювали гелікоптери. Ось. Навіть були випадки, що підлітали самоліти. І вам вдалося втримати тоді цей рубіж, так? Так. Ну, слава Богу, втримали. І потім вони вже почали відходити. Після Бутяжа, да, ми вже перейшли на Вишгород. Тобто йшли за ними, можна сказати, так, свого роду. Видно, ну, там на Вишгороді теж були сутички. І так почався шлях від Києва до, на даний час, північного сходу України нашої. Добираємося на базу. На якому напрямку зараз? Я ж кажу, це Харківська область, це північний схід. Це північний схід, так хлопці наші називають, це сіра буферна зона. Що розуміється ось під цим виразом сіра буферна зона? Що це означає? Територія і не наша, і не їхня. Це територія, за яку наразі ведуться бойові дії, так? Ну, як вам сказати, це кордон, можна так сказати. Лінія розмежування, так? Так, лінія розмежування і відносно кордону є буферна зона. Там вона, якщо не помиляюсь, вона 2-кілометрова. Можете озвучити, як близько до ворога? Там їхні позиції, вони давно вже були облаштовані, але вони час від часу там появляються. Вони просто під'їжджають. От, наприклад, зимою земля замерзла, тобто більш доступ є, а от, наприклад, вони частіше появлялися, а вже коли от прийшла весна, земля вже почала розморожуватись, да, і вже більш недоступно їм було під'їхати, то вони починають гасити з артилерії. Їхня тактика, вона підступна. Спочатку вони починають гатити з артилерії. Вони так думають, що, да, що у нас там паніка, ми десь там сховаємося, і не будемо навіть виглядати, тобто не будемо спостерігати, чи ніхто не йде. Інтенсивність обстрілів йде десь у межах інтервалу 5 хвилин. Останній приліт є, але ж ми не знаємо, що він останній, а ДРГ вже їх не знає. І так. Вони стараються підійти. А яке озброєння вони використовують? Савушку використовують 152-го калібра. Використовують міномети, використовують. Ось 82-й калібр, 120-й калібр використовують, АГГС. До речі, використовують навіть заборонені Конвенційним договором касетні снаряди. Був такий випадок, ну це не, слава Богу, що не по нас, але бачили навіть не фосфор, а гірлянда називається. Більш люстри їх ще називають. Люстри, гірлянди, так. Вони не такі, як фосфор, вони швидше згорають, але температура майже та сама, до 1000 градусів. Я так чув по новинам, що вони кажуть, що в них артилерійський там голод. Не видно, що в них є. Не відчувається. Не відчувається, так, да, тому що. Або вони це спеціально кажуть, щоб там розслабляться, а ми тут дамо їм. Тобто ні, їх все вистачає. От. І в останній час їх дуже багато дронів з'явилося. Спостерігають. Ми теж з цим боремося, в нас є, що їм протиставити так проти цих дронів, от. Але є. Шеврон, який на вашому кителі, рабів до раю не пускають. Це Володя. Борода в нього був позивний, да? Це його шеврон, ось я його ношу з гордістю, дуже добра людина була.
Для наших глядачів, нагадаю, Володимир, він був військовим і також знаним у Вінниці волонтером. Він загинув під час ракетного обстрілу Вінниці 14 липня. Тривожну валізу не буду збирати. Я тут народився, не хочу тікати. В тривожну валізу все те не вмістити, що дороге і без чого не жити. Як близьких могили з собою забрати? Дорогу до храму і стежку до хати. Забрати криницю і саду цвіту, сусідів, родину, домівку свою. Ну що у валізи я зможу вмістити? Щось дуже багато прийдеться лишити. Свою батьківщину я зможу забрати? Ні. Тому я лишаюсь, щоб це захищати. Взагалі таких людей мало. Чесний, в будь-який час дуже добра людина і дуже жалко, що я нема з нами. Я ж кажу, таких людей дуже мало, і, мабуть, таких не буде вже. На якій посаді ви зараз ось на цьому напрямку працюєте і що входить до кола ваших обов'язків? Ну, як і всі хлопці, я солдат, але у мене посада стрілець-снайпер. Обов'язок який? Ми от на своїй точці, ми знаємо, хто де має стояти. У нас злагодження. Конкретно. Взагалі-то третя рука в нас це автомат АК-74. Використовували так, як я стрілець-снайпер, це не означає, що в мене тільки, наприклад, там гвинтівка СВД. Да. І АК-74, і гранатомет. Тобто у нас теж кожен вміє користуватися різними видами зброї. Яка наразі там інтенсивність обстрілів ось на цьому напрямку, якому ви знаходитесь? Вони б'ють без розбою. Можуть по селах. Просто так по селах починають з артилерії бити. Наші хлопці стараються блокувати всі їхні позиції, з яких вони можуть достати, наприклад. Тому що там як-не-як проживають люди в тих селах. От, молоді там практично немає, залишилися дідусі, бабусі. Вони практично вони в будинках не проживають, всі проживають в підвалах. В якому стані знаходиться інфраструктура? В тій місцевості, де ми знаходимося, я би електрикам пам'ятник, напевно, поставив. Це... Я б не сказав би, що вони дуже від нас відрізняються, тому що вони під обстрілами роблять так, щоб людей і світло було. У будь-якому випадку вони ці провода бідні тягнуть. Ця машина теж вся пошкальована. Тобто, да, електрики там молодці, можна сказати. А найважчий бій у вашому житті, ви можете розповісти, де це відбулося і за яких обставин? Війна – це дуже страшно. Це, я скажу чесно, як воно є, правду. Я ніколи в житті так не боявся. Кожен, мені кажеться, боїться, навіть і до цього не привикнеш. Кожен бій, він є страшним, тому що ти не знаєш. Просто прокинувся зранку, Богу подякував, що живий, і просиш Бога, щоб ще прожити, протриматись свого роду. Який би він не був бій, він важкий. Не страшно, коли там тебе вб'ють, чи що, страшно, коли біля тебе помирають хлопці, наприклад, і не можуть допомогти. Що за цей рік повномасштабної війни для вас було найважчим під час перебування на фронті? Погодні умови, да. От. Було так, що повний окоп води майже по пояс викачували, вибирали. Тобто, в більшості у погодні умови. За час перебування на фронті, чи були у вас моменти зневіри, можливо, відчаю? Ні, боронь Боже. Боронь Боже. Навіть про це ніхто не старався не думати. Якби ворог нас не деморалізував, такого не було. Є виход. Який би він не був, хай навіть де самий гірший, але він є. Бувало таке, що ми пішки в болоті по кісточках йшли десь майже скільки, до 10 кілометрів, але всі передвигалися навіть. Не відчувалось ні відчаю, нічого не було. Тим бачимо, ми там більшість всі добровольці, всі знали, хто куди йде і за чим йде. Я ніколи не забуду, як йшов артобстріл. Ось, у мене товариш каву робив. Побратиму робить каву, який там той сидить, чекає. Да. Тобто і жартували, і перегукувалися. І так ще жартували, так сміялися, що, напевно, ті кацапи нас чули. Чим більше вони обстрілюють, тим більше нам і смішно, і ми стаємо ще зліші на них. Тобто духом ніхто не мав падати. Коли ви повертаєтесь сюди, у тил, що найбільше впадає в око? Дуже багато людей. Дуже всі говорять гучно. Багато транспорту, воно чуть, як то кажуть, давить на голову. Бо там ти привикаєш зовсім до інших звуків, зовсім до інших людей. От. Манера життя, адаптуватися потрібно.
щоб до цього звикнути вже так. Від військових, і я особисто не раз чула таку думку, що все-таки вони помічають, що суспільство знову починає ділитися на категорію тих, кому війна не на часі, так, а у кого війна щодня. Ви це помічаєте? Ну, знаєте, я вже не помню, скільки днів перебуваю зараз тут вдома. В принципі, я ще ні від кого не чув, там, що яка різниця, там, ми тебе туди не посилали. Ось ще інші якісь такі, як то кажуть, неприємні випадки, поки я не бачу. Але знаю, що є такі люди. Що б ви сказали таким людям? Бог таких, напевно, щаслив не видумав, щоб їм сказати. Тут тільки можна так зрозуміти, що вони проти нас, да? Якщо їм проти нас, чому вони тут живуть? Чи планували ви, що зробити на наступний день після перемоги? З хлопцями своїми зустрітися, з якими був там цілий рік, зустрітися хлопцями. Сім'я – це сім'я, ну, знаєте, в мене є сім'я, все як треба, да. Ну, чесно вам сказати, тут для мене друга сім'я. Було б дуже добре, щоб все вернулося до наших кордонів 91-го року. І треба зробити так, щоб цей агресор більше на нас на віка не нападав, і щоб запам'ятав, що сюди лізти не потрібно.